красивий, колоритний і гостинний край з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, мудрими, талановитими людьми. Славетна поетеса Леся Українка бувала в Полтаві, а її мама Олена Пчілка походить з роду Драгоманових, який проживав у містечку Гатіч на Полтавщині. Восени 1903 року Леся Українка приїздила в Полтаву на відкриття пам'ятника Івану Котляревському. На ту пору встановити пам'ятник українському культурному діячеві, зокрема поету, було справжнім героїзмом, але прогресивні українці підняли питання, що варто відзначити 100 років з дня виходу «В світі не їде», та з цього приводу звести Івану Петровичу Котляревському заслужений пам'ятник у його рідній Полтаві. Напередодні відкриття пам'ятника прозвучала категорична урядова заборона виступати в рамках заходу українською мовою. Участь у відкритті, яке стало святом загальноукраїнським і навіть більше, взяли Леся Українка, Олена Пчілка, Панас Мирний, Михайло Старицький, Василь Стефаник, Михайло Коцюбинський та інші. Було дуже багато людей. Леся Українка показала високий рівень патріотизму і виступила з промовою українською мовою. Сучасні полтавці відвідують кінотеатр «Візоріо», який називають між собою «Колос». На будівлі, спорудженій ще далеко, 1901 року, і яка раніше називалася «Полтавський просвітницький будинок імені Миколи Гоголя», висить табличка. У цьому будинку 1903 року, в торжества з нагоди відкриття пам'ятника Івану Котляревському, брали участь Леся Українка, Михайло Коцюбинський та інші. Ті полтавські літературні музеї Івана Котляревського, Володимира Кириленка і Панаса Мирного послужили дотичні дописи Українки, бо в кожному з них є експонати, що напрямую її стосуються. Наприклад, в музеї Панаса Мирного, який був її далекою ріднею, є піаніно, а на ньому Лесин портрет. І поряд портрет ще одного генія від музики Микола Лисенка, з яким Леся близько товаришувала. А музейники розповідають, що за тим піаніно Леся бувало грала. А в музеї Івана Котляревського впадає в око фото, на якому є Леся. Науковці музею говорять, дійсно, Леся була в Полтаві на відкритті пам'ятника автору «Енеїди». З її спогадів відомо досить багато про ті дні.